Чому в червні цього року можливі перемовини України з Росією? Справа в тому, що в червні 2024 року відбудеться перший глобальний саміт миру для України в Швейцарії, в якому візьміть участь лідери країн та голови урядів з усього світу. На саміт запросили представників більше ніж 100 країн. Росії на цьому саміті буде відсутня. Мета України на цій конференції – це сформувати коаліцію країн, яка би підтримала формулу Зеленського. Зокрема, йдеться і про виведення військ РФ на кордони 91-го року. І, до речі, це одна з умов майбутніх перемовин з Росією. Передбачається, що ця коаліція, підтримуючи Україну, буде тиснути на Росію, виводити війська та сідати за стіл перемовин. І, власне, вже є заяви, що, ймовірно, після червневої мирної конференції у Швейцарії можуть розпочатися переговори з РФ. Про це, зокрема, заявив очільник українського МЗС Дмитро Кулеба. І лише об'єднавшись, світ може змусити кремлівського диктатора піти геть. Раніше президент України Володимир Зеленський заявляв, що хоче, щоб підсумковий документ після закінчення війни в Україні, який буде вироблений на конференції у Швейцарії, сильні країни пред'явили Росії як свого роду ультиматум. Путін це прекрасно розуміє, тож в РФ навіть розробили цілий план, як зірвати майбутній саміт миру. Про це заявляв раніше президент України Володимир Зеленський. Ну а далі до вашої уваги подробиці удару атакам з по полігону РФ. Удару завдано неподалік від села Рогове за 80 кілометрів від лінії фронту, тобто в глибокому тилу, що знаходиться приблизно за 100 кілометрів від Куп'янська. Удар відбувся вчора, ймовірно, балістичними ракетами «Атакамс» з касетними бойовими блоками. Як повідомляють самі росіяни, атака відбулася в момент, коли в чистому полі на шикування командування зібрало солдат. Внаслідок цього, як припускають пропагандисти, могли загинути понад 100 російських військових. В свою чергу, українські телеграм-канали підтверджують такі втрати і заявляють навіть про 116 загиблих. В результаті, як зазначають експерти, Збройні сили України знищили роту окупантів. Військовий з позивним «Східний» в своєму телеграм-каналі зазначає, що в цьому місці трафік військової техніки та особового складу Збройних сил Російської Федерації завжди був дуже активний. І це говорить про те, що це місце наразі знаходиться під вогневим контролем Збройних сил України. Тож чекаємо на гарні новини. А для того, щоб їх не пропускати, підписуйся на канал. В мене все. Дякую.